Із початку війни на сході України багато молодих людей вирішили приєднатися до армії, щоб захистити свою країну. Та не всі з них мали військову спеціальність. І саме тоді ця професія набула особливої значущості. Щоб детальніше ознайомити потенційних абітурієнтів з роботою військовою та популяризувати цю діяльність, викладачі проводять профорієнтаційну роботу. Вступ до вищих військових закладів тільки через територіальні центри з оформленням особової справи, ми подаємо списки, їх там погоджують, відправляють справи, і далі до них приходять вибір. Як варіант, можете розглянути це як запасний для себе додатковий там, можливість вступу. Якщо ви вступите в цивільний вуз, підготуйте просто особову справу, вона у вас буде, ні до чого це не зобов'язує, нікуди поступати. Вона лежить в територіальному центрі комплектування. Ми подаємо тільки списочно, хто бажає. Якщо вони нам підтверджують, присилають запрошення, ми відправляємо особову справу. У військовій сфері є багато спеціалізованих професій, що вимагають особливих знань та навичок. А так само є спеціальності, які майже всі споріднені з цивільними спеціальностями. От як на вибір, наприклад, комп'ютерна інженерія, автоматизація та комп'ютерна інтегрована технологія, авіаційний транспорт – це специфічно, культурологія, музичне мистецтво, озброєння – це військова техніка, це вже специфічно, філологія, політологія, психологія, журналістика. Така зустріч була пізнавальною та корисною, кажуть присутні. Однозначно, що ця подія є актуальна, адже служба в Збройних силах України на сьогоднішній день – це є дуже почесне і потрібне на сьогодення. І якщо випускники наші виявлять бажання поступити у військовий вуз, це буде однозначно. В принципі, дуже хороша можливість вступити на безкоштовне навчання. В наш час це великий плюс. Тож такі зустрічі будуть продовжуватися і надалі. І вони стануть у нагоді учням та студентам, які шукають відповіді на свої запитання щодо вступу до вишів з військовим нахилом.